Потрібно, врешті-решт, від цього корита державних монополій, державних підприємств відірвати всіх, хто там десятиріччями перебуває. Треба зробити все для того, щоб в Україні відбулась, підкреслюю, абсолютно публічна, абсолютно відкрита, під контролем самих авторитетних міжнародних організацій і антикорупційних органів, відкрита публічна приватизація. Знаєте, от ті, хто прикривають позицію, пов'язану з, що не треба там давати приватизацію і все інше, напевно, мають відношення до тих чи інших державних підприємств, які є для них годівницями, або для них, або для їхніх, можливо, тих покровителів, можливо, які є. Тому дуже важливо, щоб ми пройшли етап дуже цивілізовано. І я вважаю, що це ключове питання. Дивіться, державні підприємства, вони не тільки є годівницею для корупції, вони ще є тими, хто витягує кошти з державного бюджету. Ну навіщо нам годувати ці підприємства? Заробітні плати цим тим, хто працює на цих підприємствах. Якщо прийде ефективний власник з світовим ім'ям, наприклад, якщо це буде чесна публічна приватизація, ці люди будуть отримувати на цих підприємствах в декілька разів більше грошей з одного боку, а з іншого боку ніхто не буде звідти красти. А гроші, які ми зекономимо, можна віддати людям просто безпосередньо. Тому дуже важливо провести і ці процеси для відродження економіки. Тобто є фактично, я от дивився і хочу підкреслити, що є висновок абсолютно очевидний. Пострадянські країни, які досягли свого успіху, наприклад, західні європейські країни вже сьогодні, і Польща, там, і Чехія, вони провели дві дуже важливих речі на самому початку отримання своєї незалежності. Це питання децентралізації влади, тобто передали людям можливості впливати на своє життя на найнижчий рівень. І друга позиція, вони провели відкриту публічну приватизацію. Ми за 24 роки ні одного, ні іншого не зробили. У нас було в випадках приватизації, коли все було роздано фактично, тільки два успішних питання. Це Криворіжсталь, якщо ви пам'ятаєте, в приватизації. І от зараз продавали ліцензії на 3G-зв'язок, і воно теж буде дуже публічно, дуже відкрито. От два випадки, а сотні тисяч підприємств були розпродані за копійки. Оцього не можна допустити.